середній чек таких гравців, хто не бере бонус, буде вище за середній чек гравців, хто бонуси бере. Чому так? Я, мабуть, максимально токсична в цьому випуску. Я дуже за це вибачаюсь. Да не цікаво. Ще існує така метрика, як бонус Redemption Rate. Привіт, це Іра Широва. Я продакт-менеджер онлайн-казино і працюю в гемблінгу більше 8 років. Я записую цей випуск про казино бонуси. І через те, що мій контент більше споживають мої колеги, або ті, хто працюють на казино, або ті, хто вже в казино, я хочу присвятити цей випуск більш професійної тематики. Но через те, що крінжа живе в мені, все одно будуть жарти. Є купа способів, як використовувати бонуси, але люди, зазвичай, хто працюють в казино, скатуються до однієї рутини. В будь-якій комунікації, в будь-якому промо намагатися дати більше, ніж конкуренти. І це жахливо. Жахливо. Отут прям жах. Чому це жах? Тому що в цілому 40% користувачів беруть бонуси, коли реєструються і роблять перший депозит для того, щоб пограти. І в цілому їх інколи навіть менше. Ця доля може варіюватися залежно від того, який тип трафіку, наскільки вмотивований і цілеспрямований прийшов гравець. І ще, звісно, впливає гео. Тобто, чим гео багатіше в плані середній деп вищий, тим менше юзери хочуть брати ці бонуси. Чому? Тому що бонуси дуже обмежують гру, і професійний, впевнений в собі казиногравець або гравчиня не хочуть витрачати свій час на обмеження по віну, на обмеження поставки, і ще бонуси обмежують список ігор, з якими можна грати. Тобто реально класні, круті ігри, тобто топові слоти, джекпоти, лайв-казино з ділерами, зазвичай вони закриті до гри з бонусами. Тож, якщо я реально цільова аудиторія, яка реєструється в твоєму казино або у твого партнера казино для того, щоб пограти, бонус мені не всрався, бо він обмежить мій виграш, моє задоволення. Це як, знаєте, пити безалкогольне пиво і сподіватися, що тебе вштирять. Не треба. Тож, я пропоную сьогодні подумати про ці бонуси, де їх краще використовувати, якщо ти працюєш зі сторони казино. І в цілому подивимося трошки статистиці в очі і визнаємо той факт, що не треба затикати кожну дирку бонусами. Загально, якщо взяти бренд, якому 1 рік і більше, і там є збалансована кількість сформованої бази, як VP, так і регулярних гравців, є постійний маркетинг-аквізішн, можливо, він там трохи спадає, бо бренду вже більше, ніж рік, 1 рік, або, можливо, він навпаки наростає. В таких вибірках, які дуже збалансовані, зазвичай бонуси серед гравців розподіляються 50/50. Тобто половина гравців любить брати бонуси і бере хоча б 1 тип бонуса за лайфтайм, а половина – ні. І якщо подивитися ревеню статистику по гравцям, які не беруть бонуси, то ці гравці більш вигідні для казино. Чому? Тому що через те, що вони не використовують бонусні гроші, вони докидують свої для того, щоб отримати ту довжину ігрової сесії, яка їм корисна. Ладно, корисна, я щось не то сказала. Корисна казино. Тобто ці гравці отримують ту довжину ігрову сесії, яку вони очікують. І ті гравці, які беруть бонуси, вони добирають ігрову сесію за рахунок бонусів, їхній ADPU зменшується. І якщо взяти гравців, що беруть бонуси, і реальних, і взяти середнього гравця, прибрати верхній і нижній персентиль, тобто прибрати однодеперів і прибрати самих жирних віпів, я занадто світла стала. Як це поміняти? Той тип гравців, який давно грає в казино, розуміється на тому, що йому потрібно від казино, і зазвичай залучення таких гравців, воно дороге. Дешевий трафік не приводить професіоналів, тому що зазвичай його приводить SEO-шка або PPC. А SEO-шка і PPC доволі дорогий, один із самих дорогих типів трафіку. Тож,
Не уходимо далеко від бонусів. Середній чек таких гравців, хто не бере бонус, буде вищий за середній чек гравців, хто бонуси бере. Чому так? І чи правда так завжди? Скільки працюю з гарними брендами, я не беру якісь там поломані, невдалі запуски, або бренди, де тільки новий трав, або тільки віпи грають. Ні. Якщо ми візьмемо якийсь хороший середній бренд, то там завжди ці дівчата і хлопці, які грають без бонусів, будуть приносити більше грошей. Чому так стається? Є така метрика, як Total Play Money. Це сума депозитів плюс сума бонусів. І це загальний чек, який гравець витрачає за ігрову сесію. Наприклад, якщо я, як гравчиня, приходжу в казино, я зазвичай витрачаю 100 євро на сесію гри. Якщо мені казино до моїх 100 євро дасть ще 100 євро, мені це забагато, і я подумаю про те, що, мабуть, я депну 50 і 50 візьму ще, бо мені сотні вистачить пограти 20-30 хвилин, а далі я, хочу займатися якимись іншими справами. Тицяти сильно довго на кнопку мені не прикольно. До чого я привожу свій приклад? Мені не потрібно більше грошей для того, щоб подовжувати свою ігрову сесію, якщо я цього не хочу. Таким чином, якщо гравець, який бере бонусні гроші, він зменшує свій АДПЮ, тому що або йому більше не треба, або він більше заплатити не може і бонусами добирає. Таким чином, я роблю зазвичай висновки, що бонуси беруть трошечки люди, які менше заробляють, і у кого не вистачає грошей на ту ігрову сесію, яку би вони хотіли, без бонусів. Так виходить, що якщо ми змушуємо гравця насильно брати бонус, мало того, що ми обмежуємо список ігор, обмежуємо вини і максимальну ставку, ми ще й менше заробляємо. І треба врахувати той факт, що ми, це казино-оператор, він ще й зазвичай, якщо оперує не на своїй платформі, платить за використання бонусів різні фізи, такі як платформ-фі, провайдер-фі, і це якби здорожчує вартість оперування, при тому, що середній чек не росте. Куди він буде рости? Якщо подивитися на сектор гравців, на сегмент гравців, які тільки прийшли новенькі і зареєструвалися, серед них зазвичай 40% гравців беруть welcome bonus. Тобто 60% зі старту цю промку не хочуть, не хці. I don't want it. А ми тут, вважаємо, що, о Боже, якщо welcome pack буде на 2 копійки менше, ніж у конкурентів, то все пропало. Абсолютно ні. І треба визнати той факт, що оцей obsession з бонусами, він гіперболізований. Немає там тих сенсів, які ми туди вкладаємо. Неможливо реактивувати всіх бонусами, неможливо сконвертувати всіх з реєстрації в депозит бонусами. Звісно, ні. І якщо подивитися в лице статистики, то виходить, що половині це не потрібно. Які ще є інструменти, щоб впевнитися в тому, що певному сегменту гравців бонуси не цікаві? Такий собі простий, доступний кожному оператору інструмент, як веб-аналітика. Також є веб-аналітичні інструменти, як Hotjar або SmartLook, і там можна подивитися хітмапу, скролінг, кліки на певних сторінках, і в цілому навіть можна переглянути сесії певних ID-гравців. Тож виходить, що якщо налаштувати на ключові сторінки хітмапу, що, в принципі, я зробила на своїх брендах, коли досліджувала вплив певних промо-акцій і популярність певних промо-акцій. Що мені потрібно побачити? Як клікаються елементи, як з ними взаємодіються, чи є холодні місця, які просто не цікаві гравцям? Є. І їх багато. Коли я стала досліджувати, на що клікає гравець і на які сторінки заходить перед тим, як зробити FTD або навіть реєстрацію, я помітила, що гравці майже не заходять
на промо-сторінку. Ті, хто нові. Вмотивований, тобто не плутайте з офродовським, а саме той, хто не мотив має, а мотивацію до гри. Тобто гравець з мотивацією до гри, він перевіряє в першу чергу, чи завантажується нормально у нього сторінка. Тобто, якщо сторінка довго грузиться, то він не дочекається тої реєстрації. Далі гравець дивиться на список ігор, шукає свою улюблену гру або провайдера і перевіряє, які є платіжні методи для його країни. Також читає термзи обов'язково. Дуже багато SEOшників читають термзи, тому що це той гравець, який розуміє, що йому потрібно перевірити рестрикти по країнам, ліміти по виводам, які там є, можливо, додаткові комісії, і ніяк не промо він шукає. І це навіть видно, по які елементи найчастіше нажимають на хітмапі. І от виходить, що коли я подивилася сторінку, на якій є промо, то дуже багато бонусів, на які взагалі не клікають, з ними не взаємодіють. І у мене було декілька промо для новорегів, і зазвичай це турніри для новеньких, от туди клікають багато. Тож, я для себе зробила висновок, що Welcome Pack, він потрібен тільки тому, що, є половина гравців, які на нього розраховують, є афіліат-партнери, які вважають, що це дуже важливо, і ми маємо відповідати умовам ринку. Ми – це, знову ж таки, оператор, я і моя команда. Тобто оператор має відповідати умовам ринку і мати цей welcome-бонус релевантний до індустрії. Але якщо взяти ключового гравця, який нам приносить найбільше ревеню, то йому чхать на ці бонуси. Є ще правило Парето: 20% гравців генерують 80% ревеню. Чому так стається? Тому що середній чек в гімблі, він не обмежений за рахунок віпів. А віпи не сильно беруть бонуси. Але так, Оператор казино, він має піклуватися про всі свої сегменти і давати їм сервіс якісний, тож бонуси ми робимо. Це щодо новозареєстрованих. І якщо ви бачите, що у вас занадто низький рівень відсоток взяття welcome-бонусів, тобто менше, ніж 30%, це вже, мабуть, більш поганий знак того, що вашим користувачам незручно активувати ту промку. І, скоріш за все, на проєкті є якась бага-проблема. Тобто має бути хоча б 40% серед новеньких зареєстрованих, хто активує бонуси, використовує його. Якщо повернутися до сторінки Promotion і проаналізувати її для гравців, які повернулись до гри, там стає ще цікавіше. Запускаючи певні промо і створюючи під них нові хітмапи, ви побачите, чи клікають ваші повернені гравці на ці промки. Якщо не клікають, значить щось або в UI UX незручно не чіпляє, або просто людям не потрібні ці бонуси. Вони прийшли, пограти в казино, пограти на реальні гроші і винести ваше казино в хлам. А з бонусами це зробити неможливо. Тож я насправді дуже розстроїлася, коли побачила, що менше 1% гравців беруть певні бонуси, і насправді ще ж є дуже багато казино, які запускають бонуси і всякі промо-акції, які діють без запиту і без узгодження гравців. Тобто гравець не нажимає приймати участь, accept, і просто автоматом приймає участь в цьому промо. В цьому випадку дійсно корисним буде подивитися, як з промкою взаємодіяли на фронті, а також побудувати просто воронку. Кількість активних юзерів, кількість юзерів, кому упав цей бонус за виданий період, юзерів, які активували бонус або використали, і далі там всі інші стадії подивитися cancel, played, wager done, lost. Це вам дасть розуміння, наскільки дійсно треба вкладатися в такого типу промки, і
Якщо дійсно дуже багато промок не популярні, то треба переглянути або підход до такого, до сегментування, або до самих гейміфікацій, які ви використовуєте, можливо, на ринку є щось цікавіше, що гравця залучить, або дійсно проаналізувати у ті гравці, які були на сайті в той період часу, коли йшла промка. Вони за весь свій лайфтайм, вони хоч один бонус брали. Якщо там буде 80% гравців, які жодного бонусу не брали за весь період своєї гри в вашому казино, ну, нащо йому брати і цю промку? Ну, цей гравець якось коротше, не хоче. І це окей, не треба на них за це ображатися, не треба фруструвати, і точно не треба думати, що треба звільнити промо-команду і більше ніколи ці бонуси не робити. Ну, ні, звичайно. Все одно афіліат-партнери або ті, хто приносять вам трафт, можливо, це інхаус команди, вони все одно будуть просити ці бонуси. Ретаргетинг, SEO-шка також, вона дуже добре працює на бонуси. Чому? Можливо, тому що у гравців вже є звичка писати welcome pack або reload bonus, коли вони шукають найкраще казино. Мабуть, тому що це вже сформовано ринком. Тож, бонуси треба робити. Єдине, що дуже варто аналізувати взаємодію вашого гравця з цими бонусами. І коли ви бачите, що ця взаємодія якось не їде, то проаналізувати гравця і проаналізувати ринок, які там є офери по вашим конкурентам. Ще я хочу розказати цілий блок про метрики, як обраховуються бонуси. І я підготувала певну візуалізацію і опис, шукайте лінку на фігму в описі до цього відео. Мені не шкода, я хочу поділитися з вами визначеннями, формулами. Це все базовий матеріал, але, можливо, вам він буде корисний. Я зараз буду по ньому йти і в цілому хочу пояснити, і відповідно хочу почати в цілому з такої метрики, як бонус-рейт. Бонус-рейт – це співвідношення суми взятих бонусів гравцями, не виданих, а саме використаних гравцями бонусами, поділених на суму депозитів або суму ЖЖАРу за певний період календарний. І я зазвичай дивлюся в місяць, бо за місяць набирається хороша статистична вибірка. І в цілому, через те, що казино-оператор оплачує всі свої фізи з прив'язкою до календарного місяця, багато метрик треба розраховувати саме по календарному місяцю, бо певний кешфлоу і розрахунки прив'язані до них також. Тож, бонус-рейт – це, наприклад, 3000 євро сума бонусів була витрачена за тиждень або за місяць, а 10 тисяч євро – це сума ЖЖАРу, яка була зароблена за цей період. Тож, відповідно, бонусний рейт буде 30%. Яка різниця взагалі порівняння бонус-рейту між депозитним і ЖЖАР? На ЖЖАР дуже сильно впливає RTP. І я не дуже люблю метрики, які спираються, на яких впливає RTP. Тому що може бути такий місяць, коли RTP на стороні оператора, а може бути такий місяць, коли RTP на стороні гравця. І не гравець, ні оператор казино не може на це ніяк вплинути. Тому я більше орієнтуюся на суму депозитів. Бо депозити – це якраз таки та метрика, на яку впливає команда казино і в цілому може якось навіть контролювати цю метрику. Тож зазвичай і для свого казино я виставляю бонус-рейт до депозитів. Ще існує така метрика, як бонус redemption rate. Це метрика, яка вираховується в кількості гравців. Тобто, якщо ми візьмемо monthly active юзерів і візьмемо гравців, які активували і використовували бонус. Наприклад, 3000 юзерів за місяць використовували бонус, а загалом на проєкті було 10 тисяч юзерів. Тобто 30% гравців – це бонус redemption rate. Це те, про що я говорила на початку, дуже важливо розуміти цю метрику, бо вона знімає рожеві окуляри, що бонус потрібен усім.
тому щоб побачити, якій долі гравців потрібен той бонус. І от виходить, що ви можете навіть сегменти свої ключові розбити і порахувати по ним і бонус рейт, і бонус redemption рейт. Я би запропонувала newbie, це нові гравці, actual, ці активні гравці, які вже перестали бути новенькими, вони зареєструвалися, зробили FTD на цей місяць, а попередній будь-який. І віпи окремо, обов'язково окремо, бо віпи дуже сильно можуть вплинути на статистику звичайних гравців своїм присутністю, навіть просто один гравець. І ще є дуже любима мною метрика бонусне навантаження або бонус лот. Це також дуже якісно використовувати саме в сегментах і за календарний період. Це бонусне навантаження, я навіть додам сюди графік. Бонусне навантаження, воно показує, який правильний бонус-рейт має видаватися на цей сегмент в рамках місяця, щоб казино заробило максимальну кількість, максимальну суму депозитів. І, відповідно, якщо гравців не добонусувати, дати їм замало бонусів. Наприклад, на графіку показано від 0 до 10% бонус-рейт, він занизький, і гравці менше депозитять. Це означає, що їм не вистачає ігрової сесії або оферів, або в цілому ці гравці дуже сильно орієнтовані на бонус в цей період свого життя на проєкті. І таким чином вони уходять раніше і чорняться швидше. Якщо ж бонус-рейт, як на моєму графіку, підняти до 20%, то ми отримуємо максимальну кількість бонусів. Тому що ми достатньо дали бонусів, але при цьому не перекормили. І що трапляється, коли ми перекормлюємо, як на графіку показано, сума депозитів знову спадає. Чому? Тому що ми даємо так багато бонусів, що гравцю не потрібно робити депозит, щоб отримати ту довжину ігрової сесії, яка цікава гравцю і яка звична гравцю. Як я і казала, якщо я звикла грати півгодини, а хтось звик грати 2 години, а хтось ще якусь кількість годин з певною частотою, не потрібно більше. Наша звичка, вона вже сформована, і змінити її дуже важко. І я не впевнена, що будь-яке казино може змінити звичку гравця. Якщо по всім цим 3 метрикам зробити підсумки, то я рекомендую оцінювати бонуси по бонус-рейту до депозиту або до ЖЖАРу, бонус redemption rate, щоб розуміти кількість гравців, зацікавлених в бонусі, і бонусне навантаження, щоб розуміти, а де та межа, коли треба зупинитися і перестати напіхувати 200%, 150%, 300% бонус до депозиту. Не треба. Не буде там ніякого щастя і окупності, а тільки перегрітий ринок, де гравці не хочуть брати інші бонуси, бо вже спробували 200%. Ніколи не давайте нікому 200%. Це дорога к середньому депозиту, який ніколи не окупить вашу зарплату і діяльність вашого казино. Ті, хто так роблять, вони не думають просто про отримати зараз якийсь ЖЖАР і взагалі не думають про ревеню. У мене слова закінчуються, коли я так возмущена. Ще хочу розказати про таку метрику, як промо-апліфт. Це розрахунок впливу вашого промо, яке включає в себе бонус, на ваш сегмент або на вашу цільову аудиторію. Тут треба порівнювати ваш сегмент, коли він не участвував в ніякому промо і якщо він прийняв участь. Можливо, ви вже цю вправу робили, тоді поділіться в коментарях, чи вона у вас працювала чи ні, бо зараз я поясню формулу, а потім розкажу мій консерн. Тож, промо-апліфт. Що це таке? Це оцей надлишок супер-ревеню, який ви заробляєте від того, що даєте промку своїм гравцям. Наприклад, ваш сегмент в середньому робить 50 євро середній депозит.
Ви створюєте для цього сегменту промо з середнім депозитом 75 євро. Пропонуєте якийсь дуже хороший бонус, обмежуєте це промо лімітним, типу лімітний офер. Ніколи більше в житті не отримаєте його. І от ваші гравці, хто в середньому депали по 50, отримали цю промку і почали депати по 75 в цей період, коли йшло промо. Так от, вам необхідно взяти ревеню або суму депозитів. Грязним ревеню може бути ЖЖАР, але знову ж таки, на ЖЖАР впливає RTP. Тож, якщо RTP було на стороні гравця, то ваше промо ні до чого, гравець просто багато вигравав, тому і більше нагенерував ЖЖАРу. Тому краще візьмемо депозит і порівняємо цей середній депозит під час промо мінус середній депозит до промо. І якщо дійсно там є зростання, то цей відсоток якраз таки зростання може бути у вигляді 20, 15%, 5%, ну хто як, бо збільшувати середній депозит насправді дуже важко. Які тут у мене є з приводу цього консерни, deeply concern? Якщо ви не будете брати чітку базу гравців, а просто спробуєте розрахувати цю промку на всіх, хто у вас був в цей період, а потім на всіх, хто був в період промо, ви пролетіте дуже сильно мімо, бо у вас буде мінятися консистентність бази. Тож треба або АБ-тестом паралельно запускати один тип трафіку, або вибрати певну аудиторію, яка вже довго грає, не є новою і яка не доповняється новими гравцями. Тут поділіться, будь ласка, вашими відгуками, як рахуєте ви. Мені дуже цікаво, бо насправді з мого досвіду дуже важко доказати на рівні ревеню, що промо приносить більше грошей. Чому? Тому що промо зжирає ревеню. І це дуже грустно. Але якщо ви заміряєте успішність промо в retention rate в гравцях, які зробили будь-яку ставку, то, звичайно, там всі показники виростуть. В залежності від того, як ви будете оцінювати промо зі сторони ревеню чи зі сторони ретеншену просто в кількості гравців, від того, звісно, і буде залежати ваша думка, успішно роботу ви зробили чи ні. І наприкінець цього відео хочу поділитися з вами такою чудовою табличкою, де по сегментам ньюбі, активні гравці і віпи я запропонувала бонус рейт відповідно до сегменту. Що ж, тут чим більше віпів, тим нижчий бонус рейт. Чому? Тому що в цілому класні віпи, справжні віпи, які заносять, які грають по-крупному, бонуси не беруть. Тому 7% – це золотий такий стандарт для віп-гравців, і не треба намагатися його збільшити. Не мішайте гравцям грати. Залиште ці бонуси собі або канадським бабушкам, які люблять 7 годин крутити слотик по 1 центу. Дайте своїм віпам просто класний продукт, а саме прохідність по платіжкам, швидкий фронт і любімі їхні ігри. Все. Ну і не мучайте їх. Не бігайте з тим, що хтось там недобонусований. Єдиний момент, коли треба суперактивно бонусувати віпів, це коли він сильно швидко програвся, і у нього закінчилися бонуси, і він прийшов і плачеться, або вона. І треба в цей момент пожаліти, приобняти і дати той бонус з низьким вейджером і без обмеження на ігрову ставку. До речі, якщо тобі цікаво прослухати випуск про віпів, або хочеш стати учасником такого випуску в ролі віп-гравця або віп-менеджера, хто працює з віпами, будь ласка, напиши мені, я дуже хочу записати такий випуск і шукаю компаньйона для цієї теми. Повертаюсь до таблички. Активних гравців треба бонусувати на рівні 15-20%. Цей відсоток може варіюватися і виростати більше на твоєму казино, якщо ти як казино-оператор маєш низькі кости оперування. Про що я? Про те, що ти оперуєш на власній платформі. Про те, як оперувати на вайт-лейблі або на власній платформі, у мене є окремий випуск з Лорою Мостікою, переходь по ссилці і дивись.
Що ж, а тут я швиденько поясню, що чим дорожче оперування, коли ти оперуєш на White Label Solution, тим менший бонус рейт ти можеш дозволити своїм гравцям, тому що бонуси – це витрати казино. І бонусний рейт для новеньких, для ньюбі, він самий високий, 30-40%. Це нормальний бонусний рейт. Звичайно, краще 30, щоб був вищий АДПЮ, але 30 можливий тоді, коли в тебе дійсно залітають віпи, або хайролери, або просто гравці, доля гравців, які не беруть бонуси, їх зростає. Ну, дійсно, може бути по-різному, тому закладай 30-40%. І враховую, що по твоєму гео це може якось по-іншому варіювати. Тож, якщо в тебе є вже успішний проєкт на своєму гео, просто порахуй, коли гравець був новенький по когорті FTP або по когорті FTD, просто порахуй, який має бути бонус рейт по тому проєкту, що вийшов в окупність. І для тебе це буде бенчмарком. Я орієнтуюся на 30%, і для мене це хороший знак на той бізнес-моделі, яку використовує моя компанія. На цьому я буду закінчувати це відео. Ще раз нагадую про документацію в описі відео. Підписуйся, став лайк, став зірочки. Пиши коментари, як тобі в цілому цей випуск. Чи був він достатньо глибоким, чи треба краще цю тему розкрити. Якщо ти гравець, напиши мені, чи цікаво тобі слухати про роботу казино, чи хочеш ти дізнатися, і саме які теми тебе цікавлять, бо моя цільова аудиторія – це ті, хто працюють в казино, і це ті, хто грають в казино, тому що я і гравчиня, і продакт-менеджерка онлайн-казино. Я буду дуже рада бачити тебе серед своїх підписників. Ще раз серденько і до зустрічі. Я така зла і токсична на тих менеджерів і тих казиношки, які напихують ці бонуси 200, 300, 150% як шалені. Чому? Тому що вижигають ринок. Ну, невже не зрозуміло, що якщо ти пропонуєш в якийсь момент 150-200, і дуже часто ці суперказино пропонують їх тупо з ходу, то у тебе потім через деякий час сформована звичка користувача не отримувати менше, ніж 150-200. А це максимально невигідно. Тобто, уяви, твій чувак заплатив 20 євро, а отримав Total Play Money 60. І ти йому докинув зверху сорокет. Окей, ти можеш поставити мега-обмеження, можеш ліміти по іграм поставити, але все одно бізнес заробляє з депозитів. Нащо це робити? Я просто не можу. Мені здається, що це просто якась кругова порука. І оці всі менеджери, які напихують в комунікацію для реактивації тільки бонуси. Зупиніться, подумайте, що потрібно гравцям. Не тільки програми лояльності, гейміфікації промо. Гравці ще цікавляться ігровим контентом. Гравцям цікаво, як виводити, як пройти верифікацію. Всі оці воронки в депозит, в верифікацію, в вивід, їх можна дослідити на своєму продукті. І вони, скоріш за все, будуть максимально незручні. І можна комунікувати гравцям, які не пройшли верифікацію, тому їм відмінили вивід, що нам дуже шкода, що ти там не можеш зробити вивід через верифікацію, давай ми тобі допоможемо. Або гравцям і гравчиням, у кого неуспішний депозит. Напишіть їм про інші методи, способи внесення депозиту. Позвоніть їм, запитайте, проведіть глибинне інтерв'ю, запитайте, які взагалі проблеми хоче вирішити цією не відпусткою, а відпочинком в казино ваш гравець. Якщо я не зробила депозит і ніколи не брала бонус, наше мені твій вибір, наше мені твій офер з цим бонусом, навіть якщо це 200%. Да не цікаво! Я, мабуть, максимально токсична в цьому випуску. Я дуже за це вибачаюсь. Я старалась себе стримати, як могла, і не стримала. Чому? Тому що це просто крінжа.
от таке робити з гравцями і з цими бонусами. Тому в своїй документації я скинула опис на те, які є типи гравців, на те, що і як можна шукати інформацію про гравців, які є канали пошуку цієї інформації. Задайся питанням. І якщо ти щось знайшов або знайшла, поділись зі мною, приходь в LinkedIn, лінка в описі до цього відео, там можемо подискутувати.